Ну, а на Росії про бажання брати участь в президентських виборах вже заявили 33 кандидати. Про це пишуть російські ЗМІ з посиланням на дані тамтешньої Центральної виборчої комісії. Чинний президент Путін, нагадаю, 8 грудня повідомив, що він знову балотуватиметься. Ну і нагадаю, що раніше в РФ затвердили перші в історії триденні вибори, які заплановано провести з 15 по 17 березня наступного року. І також серед нововведень можливість проголосувати онлайн. Як пишуть російські ЗМІ, про це просили 28 російських регіонів.